14 серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16 градусів. Вдень 21-26 вище нуля. Гора хмарно з проясненнями. Місцями вночі до 9 тепла. Вдень від 13 до 18 вище нуля. В Ужгороді передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів. Вдень 24-26 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Місцями короткочасні дощі, грози, подекуди сильні зливи. Вночі 10-12, вище нуля. Вдень від 13 до 15 градусів. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 21-23 градуси. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями. Місцями вночі до 9 тепла. Вдень від 13 до 15 вище нуля. У Волівці хмарно з проясненнями. Місцями вночі до 9 градусів. Вдень 13-16 тепла. У Мукачеві передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16 вище нуля. Вдень 24-26 градусів. У Сваляві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-14 вище нуля. Вдень 21-23 градуси. У Тячеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 23-25 градусів. Хуст мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 13 до 15 тепла. Вдень 23-25 градусів. У Виноградові передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 14 до 16 градусів. Вдень 24-26. Берегово передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 14 до 16 вище нуля. Вдень 24-26 градусів. В Віршаві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-14. Вдень 21-23 градуси. У Рахові хмарно з проясненнями. Місцями вночі до 9 вище нуля. Вдень від 13 до 15 тепла.